МИД Украины требует срочно предоставить нелимитированный доступ украинских консулов к Надежде Савченко, а также украинских и европейских врачей. Об этом Пятому каналу сообщила пресс-секретарь ведомства Марьяна Беца. Консулов к пленной летчице не пускали и вчера. Об этом сообщал ее адвокат Марк Фейгин. Надежда Савченко объявила сухую голодовку с запретом кормить ее насильно, этапировать куда-либо и с требованием немедленно вернуть ее в Украину. О таких радикальных шагах Савченко предупреждала несколько дней назад в письмах, которые обнародовали ее защитники и сестра. Ми закликаємо Росію виконувати норми міжнародного права і міжнародні договори, які ратифіковані Росією, а також законодавство Росії, яке передбачає надання консулам можливості відвідання своїх громадян. Ми вважаємо, що це навмисне затягування процесу з боку російської сторони. Ще раз вимагаємо терміново надати доступ, нелімітований доступ українських консулів, а також лікарів, українських лікарів, європейських лікарів до Надії Савченко.